Слава Ісусу Христу! Вітаю вас усіх на нашому молебні за хворих. Переглядаючи список імен і звертаючи увагу на кого мені прислав імена, мені здається, що є повторення декотрих імен, але я не можу знати напевно, чи то є повторення, чи ні, так що будемо повторювати ці імена. А якщо це є повторення, це доказ того, що це є тісна громада і є кілька осіб, що так дуже люблять таких хорих осіб, що ми їх згадуємо більше, ніж один раз. І це є дуже гарно таке бачити. Отже, почнемо наш молебн, просячи Господнього помилування на хорих осіб, за яких ми молимося сьогодні. Благословений Бог наш, завжди, нині, повсякчас і навіки вічні. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі! Цар Небесний, утішителю душі істини, що всюди Ісуса наповняєш, скарби добре життя подателю, прийди, вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Повсякчас і навіки вічні. Амінь. Пресвята Тройця, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконні наші. Святий, завітай, ціле немочі наші. Імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Повсякчас і навіки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуванцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство і сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас і навіки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. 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 Слава Отцю і Сину і Святому Духові. І нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Прийдіть, поклонімося Цареві нашому Богу. Прийдіть, поклонімося Христові Цареві нашому Богу. Прийдіть, поклонімося і припадім до самого Господа Ісуса Христа. Царя і Бога нашого. Господи, вислухай молитву мою, почуй моління моє в істині Твої, вислухай мене в правді Твої. І не вийде в суд рабом Твоїм, бо не оправдається перед Тобою ніякий живий. Бо погнався ворог за душею моєю, смирив він аж до землі життя моє. Посадив він мене в темряві, як мертвий віку, і знідів у мені дух мій,
не стривожилося серце моє. Пом'яну я дні древні, повчився з усіх діл твоїх, на творах рук твоїх я навчався. Підніс я до тебе руки мої, душа моя, як земля безводна до тебе. Скоро вислухай мене, Господи, і ще з дух мій. Не відверни лиця твого від мене, не опівдайся тим, що сходять до гробу. Дай мені вранці почути милість твою, бо я на тебе уповав. Скажи мені, Господи, путь, що по дні піду, бо до тебе візніс я душу мою. Визволь мене від ворогів моїх, Господи, до тебе я прибіг. Навчи мене творити волю твою, бо ти єси Бог мій. Дух твій благий наставить мене на землю праву. Імені твого ради, Господи, живитимеш мене правдою твоєю. Виведеш із печалі душу мою, і милістю твоєю винищиш ворогів моїх. І вигубиш у стіхну битилю душі моєї, бо я раб твій. Славу Отцю і Сину, і Святому Духові. І нині, повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Алилуя, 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 слава тобі, Боже. Алилуя, алилуя, алилуя. Слава тобі, Боже! Алілуя, алілуя, алілуя! Слава тобі, Боже! О Господь! Повідуйте се Господеві, бо він благ, бо повік милість його. О Господи, явився нам, благословен, хто йде ім'я Господнє. Обійшовши, обступили мене, іменем Господнім протистояв я їм. О Господи, явився нам, благословен, хто йде ім'я Господнє. Не умру, а жити буду, і повім діла Господні. О Господи, явився нам, благословен. Камінь, який знехтували будівничі, цей став головою вугла. Від Господа стався він, і дивний є в очах наших. О Господи, явився нам, благословен, хто йде ім'я Господнє. З кого горів заступник свій єдино ти, Христе, негайно з висот навідайся ласкаво до недужих слух твоїх, і збави де дух із гірких болістей піднеси їх, щоб оспівували тебе без застану славлячи. Молитвами Богородиці єдиний чоловік олюбче. Помилуй мене, Боже, по великій милості Твоїй і по множеству щедро Твоїх, очисти беззаконня моє. Найпаче обмий мене з беззаконня мого і від гріха мого очисти мене. Бо
беззаконня моє я знаю, і гріх мій є завжди передо мною. Проти тебе єдиного я зрішив, і перед тобою злочинив. Той правий ти словах твоїх, і переможеш, коли будеш судити. Це бо в беззаконнях я зачатий, і в гріхах родила мене мати моя. Це бо істину полюбив я сильно, і таємне мудрості своєї явив ти мені. Окропи мене ісопом і очищуся, обмий мене і стану біліший від снігу. Дай мені почути радість і веселість, зрадію кості й сокрушені. Відверни лице твоє від гріхів моїх, і всі беззаконня мої очисти. Серце чисте утвори мені, Боже, і духа правого обнови внутрі моєму. Не відкинь мене від лиця Твого, і Духа Твого Святого не відійми від мене. Верни мені радість спасення Твого, і Духом владичнім утверди мене. Вкажу беззаконним дороги Твої, і нечистиві до Тебе навернуться. І збав мене від вини крови, Боже, Боже, спасення мого, і язик мій радісно прославить справедливість Твою. Господи, губи мої відкрий, і уста мої сповістять хвалу Твою. Бо як би ти жертви захотів, дави я, та все палення не миле тобі. Жертво Богові дух сокрушений, серцем сокрушеним і смиренним Бог не погордив. Ущаслив, Господи, благовінням Твоїм Сіон, і нехай здвигнуться стіни Єрусалимські. Тобі уподобаєш собі жертву правди, приношення і все палення, тоді положать на вівтар твій тельців. Помилуй нас, Боже, з великої милости Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось за святішого Вселенського архієрея Франциска Папу Римського і за блаженнішого патріарха нашого Святослава, і за преосвященішого митрополита нашого Кирила Лаврентія, і за боголюбивого єпископа нашого Кира Давида, за тих, що служать і послужили у святому храмі цьому, і за отців наших духовних і всіх у Христі, і братів наших. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, ще молимось за Богомережний народ наш, за правління і за все військо. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось за милість з життя, мир, здоров'я, спасення, посіщення, прощення, і добрий успіх слуг Божих Ольги, Романа, Василя, Ірини, Івана, Юлії, Ігоря, Стефанії, Василя, Ольги, Богдана, Василя, Леха, Мері, Магді, Далата, Тараса, Лілії, Марка Йосифа, Андрія, Людмили, Василини, Василя, Матвія, Тараса, Ірея, Дар'я, Анни, Люби, Таміли, Маріки, Наталі, Богдана, Люби, Лани, Анне, Патриша, Дерел, Деніс, Софії, Тимофія, Івана, Йосипа, Ольги, Олександри, Ірини та її сім'ї, Сари, Емілії, Михайлини, Йосифа, Наді, Лорн, Марти, Рей, Дона, Керол, Наталі, Олени, Анни, Оксани, Андрія, Андреї, Івана, Ірини, Люби, Варвари, Катерини, Михайла, Василя, Тараса, Івана, Володимира, Лорна, Таміли, Романа, Айлін, Олі, Тетяни, Володимира і Марії, і за відпущення гріхів їх. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще
молимось за тут присутніх людей, що очікують від тебе великої багатої милости, за тих, що творять на милостиню, і за всіх православних християн. Милостивий і чоловіку любить Бог єси, і тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Будьмо уважні, мир всім, премудрість, будьмо уважні. Помилуй мене, Господи, бо я охляю. Страсуться в кості мене. Бо по смерті хто тебе згадає, в Шеолі хто тебе восхвалить. Бого, милуй мене, Господи, бо я охляв. Вилікуй мене, бо страсуться в кості мене. Господи, помолімся. Господи, помилуй. Бо ти святий єси, Боже наш, і у святих спочиваєш, і тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні. Хваліте Бога у святинях Його. Святе віка, Аня, нехай хвалить Господа. Хваліте Його у твердій сили Його. Святе віка. Щоб сподобалися ми слухання святого Євангелія Господа Бога, молім. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, мир всім. Від Івана Святого Євангелія читання. Слава тобі, Господи, слава тобі. Будьмо уважні, того часу був один царський урядовець, якого син не здужав у Капернаумі. Зачувши, що Ісус прибув з Юдеї в Галилею, він прийшов до нього і став просити, що він прийшов і зцілив його сина, бо той мав уже вмирати. Ісус каже до нього: «Ви не вірите, якщо не побачите знаків і чудес». Царський урядовець сказав йому: «Господи, прийди, поки не вмерла моя дитина». Ісус мовив до нього: «Іди, твій син живе». Повірив чоловік слову, що сказав Ісус, і пішов. Коли він був уже в дорозі, слуги, що вийшли йому на зустріч, сказали йому, що син його живий і здоровий. Він спитав їх, у котрій годині стало йому легше.
Учора ввечері о 7-й годині гарячка покинула його, вони йому сказали. І зрозумів батько, що те сталося о тій самій годині, коли Ісус сказав йому: «Син твій живе». І увірував сам він і увесь дім його. Це друге чудо, що зробив Ісус, вернувшись з Юдеї у Галилею. І Сина Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Слава навіки. Брати і сестри, оці церкви зазначають дві помилки у вірі того царського урядовця, що просив Ісуса про його сина. Бо він мав віру. Він вірив, що Ісус має якось, він має можливість чи навіть він має здібність цілити його сина. Але його віра була ще дуже слаба. По-перше, він просить, щоб Ісус прийшов до нього до хати. Тобто, щоб Ісус був у присутності того сина, про якого він просить оздоровлення. І по-друге, він дуже переживає, щоб Ісус прийшов до сина, щось зробив перед тим, як син помре. Бо як помре, то вже все. І ми тут бачимо, і так коментують оці церкви, що у цього царського урядовця ми бачимо типічний такий погляд тих часів, бо вони знали тоді, євреї мали своїх цілителів, погане так само мали своїх цілителів. Подібно, як і сьогодні ми маємо своїх цілителів, ми маємо лікарів. Але навіть як лікарі сьогоднішні, або взагалі методи оздоровлення, методи лікування сьогоднішні, відрізняються від того, що Ісус робить. Бо Ісус, роблячи те чудо для сина того царського урядовця, він його навчив, перш за все, що у порівнянні з тими чи єврейськими, чи поганськими цілителями того часу, що не потрібно, щоб він був присутній там, де хора людина. Тобто він має інакшу силу зцілення, і не треба, щоб він міг, не треба, щоб він мусив якісь обряди чи церемонії виконувати, щоб цей син оздоровився. Але також, хоча Христос про це не згадує, пізніше той царський урядовець, який увірив у Христа, буде розуміти, що навіть якби його син помер, навіть здалека Христос може його воскресити, так як були такі випадки у Євангелії. Браті і сестри, ми так само сьогодні ми маємо дуже велику довіру до наших лікарів, до наших цілителів. І це дуже добре. Ми це ніяк не відкидаємо. Але ми мусимо розуміти, що сила, яку Ісус має, щоб цілити, це є надзвичайна, надприродна, божественна сила. Це сила того Бога, який володіє, як ми кажемо в молитві, мертвими і живими. Так що те, що діється з тими хворими, за яких ми молимося сьогодні, це є поза, можна казати, поза полем зору наших
сьогоднішніх лікарів, бо це є інакша сила, інакша навіть воля, що діється, бо це все ми розуміємо, це все у Божому задумі, що стається з ними. Бо ми знаємо, що якщо не буде того оздоровлення, якого ми просимо, ми дуже сильно віримо у закінчення усякої хвороби у Небесному царстві, і що та людина побачить остаточне зцілення свого тіла, коли Христос прийде у славі і воскресить праведних своїх гробів. Отже, браті і сестри, сьогодні, коли ми молимося за наших хворих рідних і друзів, пам'ятаємо про це, як Ісус підтвердив віру того урядовця. Просимо, щоб так само Він підтверджував нашу віру у те, що Його сила божественна, інакша, надзвичайна, що діється інакше, як ми можемо розуміти. І завжди пам'ятаємо і віримо навіть сильніше у силу Христового воскресіння, яке може діяти і буде діяти в нас, які віримо в Нього. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава Отцю і Сину, і Святому Духові! Повсякчас і на віки вічні. Амінь. Молитвами Богородиці милостивий очисти множество прогрішей наші. Помилуй мене, Боже, по великій милості Твої, і по множеству щедрот Твоїх очисти беззаконня моє. Не довіряй мене людському заступництву, Пресвята Владичице, але прийми моління раба. Демонського стріляння покрову не маю і нікуди прибігти окая. Мене завжди перемагають і розради не маю, окрім тебе, владичице світу. Упування і заступництво вірне. Не погорди молінням моїм корисним Його овчини. Спаси, Боже, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, посіти світ Твій милістю і щедротами, вознеси силу християн православних і зійшли на нас милості Твої багаті, молитвами всепречистої владичиці нашої Богородиці і Престоніви Марії, силою чесного і животворящого Христа, заступництвом чесних небесих сил безплотних, чесного славного пророка, претечі і хрестителя Йоанна, святих славних і всехвальних апостолів,
апостолів, во святих отця нашого Миколая, архієпископа, мирликійського чудотворця, святих рівноапостольних Кирила і Методія, учителів слов'янських, святого благовірного і рівноапостольного великого князя Володимира, святого священномучника Йосафата, святих славних і добропобідних мучеників, преподобних і богоносних отців наших Антонія і Теодосія Печерських, і святого славного великомученика, повідоносця і чудотворця Юрія, святих і праведних богоотців Йоакима і Анни, і всіх святих, молимо Тебе, многомилостивий Господи, вислухай нас, грішних, що молимось Тобі, і помилуй нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. І щедротами, і чоловіколюб'ям єдинородного Сина Твого, з яким Ти благословений єси, з пресвятим і благим і животворним Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Достойно є воїстину величати блаженною Тебе, Богородицю, блажену і пренепорочну, і матір Бога нашого, чеснішу вікерувимів, і незрівняно славнішу від серафімів. Бога слава породила сущу Богородицю, Тебе величаємо. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, завітай ціле немочі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині, повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб нас насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуванцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство і сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині, повсякчас і навіки вічні. Амінь. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, бо ніякого віду не знаючи, от
як владичі ми грішні приносимо. Помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Господи, помилуй нас, бо на Тебе ми уповали. Не прогнівайся дуже на нас, ані не пам'ятай беззаконь наші. Але глянься й нині, як милосердний, вирятуй нас від ворогів наші. Бо Ти, Бог наш, а ми люди Твої, всі діла рук Твої. Ім'я Твоє позиваємо, і нині повсякчас і навіки вічні. Амінь. Милосердня двері відкрий нам, благословення Богородице, щоб надіючись на Тебе ми не погибнули, але щоб Тобою вибавилися від бід. Ти, бо є Син спасіння роду християнського. Помилуй нас, Боже, з великої милости Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось Господеві Богу нашому, щоб вислухав голос боління нас грішних і помилував рабів своїх Ольгу, Романа, Василя, Ірину, Івана, Юлію, Ігоря, Стефанію, Василя, Ольгу, Богдана, Василя, Леха, Мері, Магді, Далата, Тараса, Лілію, Марка Йосифа, Андрія, Людмилу, Василину, Василя, Матвія, Тараса, Єрея, Дар'я, Анну, Любу, Тамілу, Маріку, Наталю, Богдана, Любу, Лану, Анну, Патриша, Дерел, Денис, Софію, Тимофія, Івану, Йосипа, Ольгу, Олександру, Ірину та Ісімію, Сару, Емілію, Михайлину, Йосифа, Надю, Лорн, Марту, Рей, Дона, Керол, Наталю, Олену, Анну, Оксану, Андрія, Андрею, Івана, Ірину, Любу, Варвару, Катерину, Михайла, Василя, Тараса, Івана, Володимира, Лорна, Тамілу, Романа, Айлін, Олю, Тетяну, Володимира і Марію. І охоронив їх від усякої скорби, біди, гніву і нужди, і всякої болізни душевної і тілесної, і дарував їм здоров'я з довголіттям, промовмо всі, скоро вислухай і милостиво помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимо, щоб зберегтися городові цьому і святому храму цьому, і всякому городові, селу і країні від голоду, загибелі, землетрусу, потопу, граду, вогню, меча, нападу чужинців і міжособної брані, і щоб він був милостивий, добропривітний і добропомічний, благий і чоловіколюбний Бог наш, і відверну увесь гнів свій, що наступає на нас, і збавив нас від належної, праведної своєї погрози, і помилував нас. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй.
Ще молимо, щоб Господь Бог вислухав голос моління нас грішних і помилував нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, уповання всіх кінців землі і тих, що на морі далеко, і милостивий, милостивим будь, владико, до гріхів наших і помилуй нас. Помилостивий і чоловіколюбець Бог єси, і тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Зі зворушенням усі голови преклонивши, Господеві помолімся. Господи, Владико Вседержителю і Святий Царю, що караєш, а не умертвляєш, зміцнуєш під упалих і возносиш повалених, тілесні скорби людей виправляєш, молимось тобі, Боже наш, рабів твоїх, Ольгу, Романа, Василя, Ірину, Івана, Юлію, Ігоря, Стефанію, Василя, Ольгу, Богдана, Василя, Леха, Мері, Магді, Далата, Тараса, Лілію, Марка Йосифа, Андрія, Людмилу, Василину, Василя, Матвія, Тараса, Єрея, Дарія, Анну, Любу, Тамілу, Маріку, Наталю, Богдана, Любу, Лану, Анну, Патріша, Дерел, Деніс, Софію, Тимофія, Івану, Йосипа, Ольгу, Олександру, Ірину та її сім'ю, Сару, Емілію, Михайлину, Йосифа, Надію, Лорн, Марту, Рей, Дона, Керол, Наталю, Олену, Анну, Оксану, Андрія, Андрею, Івана, Ірину, Любу, Варвару, Катерину, Михайла, Василя, Тараса, Івана, Володимира, Лорна, Тамілу, Романа, Айлін, Олю, Тетяну, Володимира і Марію, немічних, посіти милістю Твоєю, прости їм всяке прогрішення, вольне і невольне. Так, Господи, цілющу Твою силу з неба зійшли, діткнися тіла, погаси гарячку, усмири страждання і всяку потайну неміч. Будь лікарем рабів Твоїх, Ольги, Романа, Василя, Ірини, Івана, Юлії, Ігоря, Стефанії, Василя, Ольги, Богдана, Василя, Леха, Мері, Магді, Талата, Тараса, Лілії, Марка Йосифа, Андрія, Людмили, Василини, Василя, Матвія, Тараса, Єрея, Дар'я, Анни, Люби, Таміли, Маріки, Наталії, Богдана, Люби, Лани, Анни, Патріша, Дерел, Деніс, Софії, Тимофія, Івани, Йосипа, Ольги, Олександри, Ірини та її сім'ї, Сари, Емілії, Михайлини, Йосифа, Наді, Лорн, Марти, Рей, Дона, Керол, Наталі, Олени, Анни, Оксани, Андрія, Андреї, Івана, Ірини, Люби, Варвари, Катерини, Михайла, Василя, Тараса, Івана, Володимира, Лорна, Таміли, Романа, Айлін, Олі, Тетяни, Володимира і Марії, воздвигне їх з постелі болізни і з постелі слабості їх цілих і здорових. Даруй їх церкві Твої благовгодними і виконавцями волі Твоєї, бо Твоє є смилувати і спасати нас, Боже наш, і Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Премудрі. Чесніші віки рубимів, і незрівняно славніші від серафимів, що без утління Бога слова породила, сущу Богородицю Тебе величаємо. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благо.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї матері, преподобних і богоносих отців наших і всіх святих, помилує і спасе нас, як благий чоловіколюбець. Добрий Господи, як колись ти підняв Петрову тещу і паралітика знову ощів, так і нині прийде і ціли слуг твоїх, що лежать у ліжку смертельно хворі. Милосердний Господи, що переносив болі і страждання нашого роду, ти може, що лиса хочеш. Пренебесна, пречудесна Діво Маріє, ти на мати сім'я дина, найміліша Сина, Мати Божа Маріє, ти на мати сім'я дина, наймиліша твого сина, Мати Божа Маріє, найчесніша, найславніша Діво Маріє, керувими, серафими величають я святими, Мати Божа Маріє, керувими, серафими величають святими, Мати Божа Маріє. Зорі ясна і прекрасна, Діво Маріє, ти надія наша в небі і заступниця в потребі, Мати Божа Маріє, ти надія наша в небі і заступниця в потребі, Мати Божа Маріє.